Вагітній черкаській депутатці нахамили в маршрутці. Грубістю відповів чоловік на свою відмову поступатися жінці місце. Загалом же звільняють сидіння переважно жінки. До цього доекспериментувалася депутатка разом із моїми колегами. Усе у межах циклу «Депутати – теж люди». Про джентльменство у спідницях та псевдовагітність обраниці Ірина Малюкова. Подейкують, що черкаські маршрутки безжальні. Їхати стоячи в них доводиться літнім людям, дітям та навіть вагітним. Чи це так, перевіримо сьогодні з депутатом міської ради Наталією Даньковською. Для початку додаємо Наталії надії приблизно 9-го місяця і рушаємо до зупинки. Обраниця налаштована позитивно. Каже, вірить у чимність черкащан. У мене були реально випадки, коли навіть просто чоловіки уступали мені місце в автобусі. Тому, тим більше, я думаю, вагітні уступлять. Особливо я знаю, що жіночки, які народжували, вони прекрасно розуміють, як це важко. Та зізнається, сама поступається не завжди, бо боїться образити жінок. Коли ще не зовсім зрозуміло, і щоб не образити дівчину, яка, наприклад, чогось, ну, можливо, наїлася чогось, або, можливо, трошки набрала животику. Тому, ну, як пропозиція до таких жінок, або навіть прохання, якщо ви вагітні, ви не бійтеся звертатися до пасажирів і просто просити уступити вам місце. За 15 хвилин подвійного очікування обраниця відчуває перші незручності вагітності. Важко. Що найбільше болить зараз? Спина. Перша заповнена маршрутка. Заходимо, момент поступання місця навіть не встигаємо зафільмувати. Чоловік реагує миттєво. Мабуть, якась совість должна ж бути у людей, як ви думаєте? Чоловіки ж не тільки, щоб штани носити, правильно? Дуже піднявся настрій, що дійсно є справжні чоловіки, справжні люди, які розуміють, що комусь важко і що потрібно бути людиною передовсім. Тому, ну, дуже приємні відчуття зараз. Та деякі чоловіки переповідає тільки для штанів. Розказував молодий чоловік, що 2 дні назад їхали цією же маршруткою, заліз інвалід там, ну це маршрутка між сел. От насміялись, як він бідний без одної ноги, опирався на кастилі, тут а ніхто йому місця не вступив. Ну смішно було, ну розумієте, менталітет, мабуть, такий. Змінюємо транспорт. Біля одного з терця міста в маршрутку не протиснутися. У такому скопі людей джентльменів обмаль. А вам не соромно? Мені, наприклад, соромно, коли я стоїть людина старша мене, я сиджу. Мені стидно. А коли хлопці не поступаються, ви поступаєтесь? Так в нас мало, що я зроблю. Про причини джентльменського ігнору запитуємо того, хто найближче. Ви часто поступаєтесь вагітним жінкам на шутці? Мабуть, ніколи. Не знаю. Ну, буває, поступаюся. А цього разу чому? Я не бачу вагітну жінку, не обрати уваги. У сусідів по транспорту своє бачення розв'язання проблеми. Зараз там такі закони, що воно взагалі дуже багато вже. Як сидить парень, да, от, в електричці, просто воно засидить і так, знаєш, невдобно ні сісти в лінію, ні так, ні сам. За те, що так сидить, його штрафують. Розумієте? А нас високі там штрафи? Високі штрафи. Вони зараз не розставляють і ноги, і не сидають такі, як поки в нас цього не буде в нас вільної нормальної країни. Прямуємо далі. Для експерименту заходимо в маршрутку зразка Євро-4. Тут біля місць навіть позначки для вагітних. Та чоловіки її не бачать, як і нашу героїню. На вас нічого не шукає. Ви говорите, що ви не шукаєте. Ви скажіть, що ви не Джентльменка у спідниці зізнається, ситуації, коли чоловіки не поступаються місцем нужденним, бачить постійно. Доводиться доволі часто і дійсно, якщо порівняти це десь років 10 тому назад і тепер, то я так думаю, виховання далеко відстає. Кондуктор маршрутки каже, їй постійно доводиться мовляти пасажирів поступатися місцем. В основному сознательність людей. Нульовая. Ви просите, так? Да, ми просимо, да. Підніміться, пожалуйста. Бувають, звісно, моменти такі, що люди піднімаються сознательно. Ну це дуже рідко. А хто це частіше робить, чоловіки чи жінки? В основному жінки. В основному мужчини, особливо молодіж, вона сидить несознательно. Без мовлянь звільняємо місце дитині і полишаємо транспорт. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, Вікка новини.